Усім привіт! Рада вітати вас на уроці з української мови. В п'ятницю ми з вами розпочали нову частину мови, яку... Правильно, прислівник. На сторінці 72-й ви, надіюся, прочитали табличку і дізналися, і ще раз повторили, що таке прислівник. Так? Добре, давайте ми собі розберемося сьогодні з декількома завданнями з нашого підручника. Так? Відкриваємо цю сторіночку 72. І на сторінці 72 шукаємо зверху 347 завдання. 347 вправо, так? Всі готові? Добре. Прочитай слова і визнач, яка це частина мови. Давайте прочитаємо. Теплий, солодкий, солоний, помітний та прозорий. Що це на за частина мови? Всі слова – це є одна частина мови. Яка? Правильно, це є прикметник. Всі вони відповідають на одне і те ж саме запитання. Яке? Добре, який? Наступне завдання до цієї вправи. Склади з цими прикметниками словосполучення, пов'язавши їх з прислівниками «дуже» або «ледве». Запиши їх парами. Постав від прикметників до прислівників запитання «якою мірою». Отож, ви відкриваєте свої зошити з української мови, записуєте число «класна робота» і вправо 345. Вправо 347. Перепрошую. Вправо 347. Так? Добре. Я напишу тут тільки один приклад, а решта ви допишете самостійно. Добре. Отже, нам потрібно з'єднати ці прикметники, які ми тільки що прочитали, з прислівниками «дуже» або з прислівником «ледве». Візьмемо, наприклад, собі перший наш прикметник «теплий». І з'єднаємо його з прислівником «дуже». Отже, з нового рядочка пишемо собі «дуже теплий». «Дуже теплий». Так? Де в нас тут буде головне слово? Дуже чи теплий? Правильно, теплий. Давайте позначимо знизу, бо там в мене мало місця. Ви можете позначити зверху. Значить, теплий – головне слово. Пам'ятаєте, позначаємо хрестиком. Ставимо запитання до прислівника. Якою мірою? Запишіть. Якою мірою? Теплий якою мірою? Дуже. Добре, я візьму ще один до прикладу словосполучення, а інші ви напишете самі. Наприклад, ледве. Ледве помітний. Ледве помітний. Ледве помітний, так? І головне слово в мене помітний. Від головного слова ставлю запитання до залежного, а саме до прислівника. Якою мірою? Правильно. Якою мірою? Отже, помітний якою мірою? Ледве. І тут головним словом у нас було прикметники. Одне і те ж саме запитання ми ставимо до прислівника. Якою мірою? Так? Добре. Наступні – солодкий, солоний та прозорий. Ви пишете самостійно. Солодкий, солоний та прозорий. Запам'ятали? Поки ви пишете, я постараю. Так, на
Надіюсь, ви готові. Так, готова я вже писати. Добре. Наступне наше завдання – це є вправа 349. Записуємо разом вправа. 349. Добре. Що ж нам тут потрібно зробити? Найперше – це прочитати словосполучення. Так, ми бачимо тут багато словосполучень. Наступне – словосполучення запиши, згрупувавши їх за такими значеннями прислівника. Отже, нам, як зрозуміло, треба буде ставити від головного слова до залежного запитання і потім розподіляти по стовпчиках. До першої – це є ознака дії, ознака предмета чи ознака іншої ознаки. Отже, розбиваємо собі зошит на три колонки. Так? Перша, друга чи третя. До першої нам потрібно відносити словосполучення, якщо є ознака дії, тобто дія. Друга – це є ознака предмету, предмет. Або ж ознака іншої ознаки. Ми пишемо просто ознака, щоб ми не заплуталися. Ознака, так? Отже, ознака дії, ознака предмету або ознака іншої ознаки. Розпочинаємо ми з словосполучення першого. Дуже приємний. Приємний – це є головне слово. Пам'ятаєте, ми робили це попереднього разу. Приємний – якою мірою? Це в нас буде до ознаки дії, предмета чи ознаки. Правильно, до ознаки іншої ознаки. Адже він приємний, він вже є приємний, але він є дуже приємний. Тобто, ще більше підсилює його ознаку. Отже, перше словосполучення ми пишемо до першого. Ви пишете самі. Я просто ставлю, до якого ми пишемо. До якої колонки? Першої, другої чи третьої? Отже, до третьої колонки пишемо «дуже приємний». Добре. Наступне. Дорога вгору. Дорога вгору. Де в нас тут є головне слово? Ну, напевно, що дорога. Дорога – це частина мови. Іменник, правильно? Отже, якийсь предмет, так? Дорога до вгору, запитання поставимо яке? Дорога куди? Вгору. Це в нас є ознака певного якогось предмета. Тобто дорога йде вгору. Де ми запишемо дорога вгору словосполучення? Правильно, до другого. Отже, ви записуєте дорога вгору. Дорога вгору. Добре. Наступне, третє. Утричі більший. Утричі більший. До якої колонки ми віднесемо? Першої, другої чи третьої? Ну, давайте відповідно головне слово. Більший. Більший він якою мірою? Утричі. Тобто він вже більший, ознака його, що він є більший, але він ще більший утричі. Правильно, це є третя колонка. Утричі більший. Утричі більший. Добре. Наступне. Бігти навпростець. Бігти навпростець. Це в нас головне слово. Бігти. Добре. Бігти. Як? Навпростець. Правильно. Це є якась, ми виконуємо якусь дію. Правильно, до першого. Отже, бігти навпростець – це є до першої колонки. Бігти навпростець. Добре. Наступне словосполучення в нас є будинок навпроти. Будинок навпроти. Головне слово. Будинок, згідно. Запитання. Будинок де розташований? Навпроти. Отже, ми говоримо ознаку якогось певного предмету, а саме будинку. У нас є предмет, ознака предмета, отже, до другої колонки записуємо будинок навпроти. Так? Добре. Будинок навпроти. Наступне словосполучення
Зробити мимохідь. Зробити мимохідь. Зробити – це буде головне слово, правильно. Зробити як? Мимохідь. Тобто ми робимо якусь дію, але зробимо дуже швидко. І що це буде в нас? Правильно, перша колонка, бо це ми виконуємо якусь дію. Отже, зробити мимохідь до першої колонки. Добре. Наступне. Зайти мимохідь. Це аналогічно до попереднього, це ми виконуємо певну дію. Зайти як мимохідь. Отже, до першої колонки теж. Зайти мимохідь. Добре, залишилося у нас тільки два. Набагато цікавіший. Запитання від головного члена, а якого саме? Цікавіший, добре. Цікавіший якою мірою, правильно? Набагато. Отже, ознака якою? З певної ознаки. До третього. Цікавіший, набагато цікавіший. Добре. Ну і останнє. Поводитися зухвало. Головне слово. Поводитися. Добре, супер. І поводитися як? Зухвало. Поводжуюсь. Це є в нас до першої, другої чи до третьої колонки. Поводитися. Це виконувати якусь дію, правильно? Отже, до першої. Поводитися зухвало. Так? Ми розподілили кожне це словосполучення відповідно до ознаки дії, ознаки предмета чи ознаки іншої ознаки. Отже, ми від головного слова ставили запитання до прислівника і тим самим ми визначали, яку він ознаку позначає – дії, предмета чи певної ще якоїсь ознаки. Добре. Гаразд. Тепер я записую ваше домашнє завдання, і ви записуєте його зі мною. На сторіночці, сторінка 73, справа, 350. Сторінка 73, справа 350. Є? Добре, я стараюсь дошки, а ви шукаєте вправу 351. 351. Давайте запишемо її разом. Вправа 351. Так? Добре. Вправа 351. Що ж нам потрібно зробити в цій справі? Прочитай словосполучення. Об'єднай словосполучення в групи залежно від того, що вони називають. Час, спосіб дії, місце або міру ознаки, або міру дій. Добре. Отже, в нас будуть аж 4 колонки. Відповідно, як попереднього завдання, розбиваємо собі на 4. 1, 2, 3 і 4. До першої – час. До другої в нас є дії, спосіб дії. Спосіб дії. Наступне до третьої – місце. І наступне – це є в нас міра ознаки. Ознак. Добре. Час, спосіб дії, місце і міра ознаки. Добре. Тепер переходимо до самих словосполучень. І так. Весело грати. Весело. У нас є головне слово – це є грати. І грати як? Весело. Отже, це в нас виконуємо ми якусь дію. Але ми виконуємо її з якоюсь ознакою. Тобто дуже ми весело це робимо. Значить, це в нас є міра ознаки або міра якоїсь дії. Отже, до четвертої колонки весело грати записуємо це. Словосполучення.
Наступне – дуже злякатися. Злякатися якою мірою? Правильно, дуже. Теж до четвертої. Дуже злякатися. Добре. Читати вдвох. Читати у який спосіб? Вдвох. Ми двоє, так? Двоє друзів читають. Читати вдвох. У який спосіб? Це є спосіб якоїсь дії. Читати вдвох. Це до другої. Читати вдвох. Добре. Поговорити потім. Поговорити потім. Поговорити коли, потім, в майбутньому. Правильно? Це є в якийсь час. Поговорити потім. Маємо час. Поговорити потім. Перша колонка. Добре. Приїхати здалека. Приїхати здалека. Приїхати звідки? Тобто з якогось певного місця. Маємо місце, тобто приїхати здалека, ми пишемо до третьої колонки. Так? Приїхати здалека. Добре, наступне. Всюди помандрувати. Всюди помандрувати. Помандрувати у який спосіб? Всюди. Тобто сюди, до другої колонки, так? Помандрувати всюди. Помандрувати всюди. Добре. Наступне. Ледве рухатися. Рухатися. Якою мірою? Правильно, ледве. Останнє, четверте. Ледве рухатися. Добре. Зустрітися напередодні. Зустрітися коли? Напередодні. Це є в наш час. Зустрітися напередодні записуємо до першої колонки. Добре. Зробити акуратно. Зробити як? Акуратно. Тобто виконати якусь дію дуже гарно. Правильно, це є спосіб дії. Зробити акуратно. До другої колонки. Повернутися зненацька. Повернутися у який спосіб? Зненацька, тобто таємно, так? Це є в нас теж друга колонка. Повернутися зненацька. І залишилося два. Прокинутися вранці. Прокинутися коли? Тобто час, так? Значить, прокинутися вранці до першої колонки. І зовсім новий. Новий. Наскільки або якою мірою? Зовсім, так? Тобто це є ознака певної ознаки. До четвертої. Зовсім новий. Зовсім новий. Так? Добре, записали. Нагадаю вам ще раз ваше домашнє завдання. Це є сторінка 73 і вправа 350. Вправа 350. Усім па-па!